на захід прийшла сім'я Саченко. Світлана разом з сином Андрієм розпочали розваги з квесту «Мама, тато, я – щаслива сім'я». Дуже цікаво. В принципі, з маленькою дитиною є чим зайнятися, трішки розважитись. Ігри подобаються. У нас молода сім'я, ми, як і всі, святкуємо Великдень, Новий рік, Різдво. На вихідних намагаємось кудись вийти погуляти. Крім квесту, для маленьких миколаївців організатори підготували різноманітні безкоштовні майстер-класи. Це виготовлення листівок з кольорового паперу, малювання тощо. Дитина могла взяти як готовий малюнок і розфарбувати його, так і чистий аркуш паперу. Я взяла повний малюнок та зараз його розфарбовую. Я використовую всі кольори, які десь є. Ми стараємось спілкуватися з дітками, тому що дуже важливо, щоб арт-терапія – це не був механічний процес, щоб це був творчий процес. До цього ми також залучаємо батьків, тому що під час того, коли дитина в творчому процесі, вона відкривається, вона дуже щира, вона може поділитися своїм батьком чи з матір'ю те, як вона бачить світ навколишній. Міжнародний день сім'ї святкують в травні, але через локдаун захід довелось перенести на вересень, говорить організаторка Ганна Лиходід. Ми хочемо цим заходом популяризувати сімейне дозвілля, тому що лише через сімейне дозвілля сім'я може стати одним цілим і бути щасливою насправді. Захід на Соборній площі тривав до 19-ї години. Ніна Булах, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.